Підали Майдану зовсім не вписується наша наступна історія. Міжнародний комерційний арбітраж у Парижі виніс рішення щодо позову російської ТАТ «Нафти» до держави Україна у справі рейдерського захоплення групою «Приват» нафтопереробного заводу «Укртатнафта» ще восени 2007 року. Точна сума компенсації поки не розголошується. За даними міністра юстиції, це мінімум 100 мільйонів доларів, які доведеться заплатити з українського бюджету, тобто нам з вами. Окрім величезних збитків фінансових, Україна в цій історії зазнає величезну удару по іміджу. Іноземні інвестори, які сьогодні нам вкрай потрібні, після таких сумнівних оборудок і зволікання з боку правоохоронців, вряд чи захочуть мати справу з Україною в майбутньому. Олігарх привласнив, народ розплачуватиметься. Компанія Ігоря Коломойського «Корсан», який належало лише трохи більше відсотка акцій українсько-російського нафтопереробного заводу «Укртатнафта» у Кременчуку, здійснила його рейдерське захоплення майже 7 років тому. Підприємством відтоді керує фактично намісник пана Коломойського. Після судової тяганини у міжнародному комерційному арбітражі в Парижі партнери із Татарстану виграли кругленьку суму в доларах. Але не в олігарха, а в держави. Це рішення задовільнило частково позов тої компанії. Сума складає близько 100 мільйонів. І це рішення зараз в процесі оскарження. Тобто сума була задоволена тільки в розмірі в 10 разів менше від первинного позову. Насправді 100 мільйонів доларів, які має заплатити Україна, не межа рейдерської діяльності компанії Коломойського. Спочатку татарські нафтовики вирішили, що їх образили на 520 мільйонів, а до 2009 року претензії зросли до 2 мільярдів 400 мільйонів. Хоча компанія «Корсан» зі своїм 1% уже 2008-го поводилася вкрай нахабно, не підпускаючи на збори акціонерів навіть державних представників «Нафтогазу», які мали тоді 61% акцій. Ми, як міноритарний акціонер, тому що наші інтереси, в частності, нарушені, або можуть бути нарушені деякими високопоставленими особами і їх договоренностями, тому ми будемо звертатися в суд. Тоді, 2009 року, людям Коломойського вдалося через суди фактично відібрати 18% акцій у «Нафтогазу України», а пізніше й 28,8% акцій у татарських нафтовиків. Замість них на підприємстві з'являються акціонери, наближені до групи «Приват». Тоді не допомогли ані звернення представників Татарстану, ані представників Росії. Фактично конфлікт став помітною тріщиною у відносинах наших країн. Сума в 100 мільйонів доларів – це порядка 1,2 мільярда гривень, що в 4 рази перевищає прибуль «Укртатнафти», показаний по итогам 2013 року. В зону АТО продукти поставляються. Оператори ринку, вигравши тендери, звісно, закупають нефтепродукти у Кременчуцького заводу, або підприємства, яке зв'язане з заводом. Водночас підприємство приблизно на чверть використовує свої потужності. У зменшенні виробництва зацікавлений сам Ігор Коломойський. Упевнений президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леонід Косянчук. Добре відомо, що ще раніше олігарх довів до банкрутства та вичавив останні з Дрогобицького та Надвірнянського нафтопереробних заводів. Нині на черзі Кременчуцька «Укртатнафта», яку згодом можна буде купити за безцінь. До її наглядової ради входить особисто Ігор Коломойський. У його біографії і інші вигідні банкрути. «Укртатнафта» була найбільшим кредитором так званої компанії «Аеросвіт», слава сумнозвісної. Ігор Валерійович на стороні України. Я кажу, люди добрі. Ігор Валерійович Коломойський, він завжди був на одній стороні, на стороні Ігоря Валерійовича Коломойського. І йому не дуже важливо, це Україна, Росія, весь світ. Спочатку підприємство захоплюють, потім його банкрутять, а потім за безцінок купляють. Окрім величезних збитків державі, значно гірше офіційне визнання захоплення власності іноземних інвесторів при бездіяльності української держави. Адже якщо суд у Парижі стверджує, що відбулося захоплення, то українська прокуратура мала б відкрити кримінальні провадження проти тих, хто це підприємство захопив. Натомість Ігор Коломойський спокійно очолює одну з найбільших українських областей. І це точно не сприяє залученню іноземних інвестицій, які так потрібні сьогодні Україні. Андрій Андрієнко, Максим Позивайло, «Факти ICTV».